Навесні у добрих господарів робота завжди є. У мешканців багатоповерхівок господарка спільна. От тільки за що братись у першу чергу, коли і в під'їздах, і перед ними роботи не початий край. Тут і постає вибір – чекати допомоги або ж вирішувати проблеми самостійно. Мешканці під'їзду збиралися своїми коштами і робили ремонт. Тут ремонт був буквально десь 5 років назад ми робили ремонт. От. І звернулися в ЖЕК. Заявою, щоб зробити ремонт, ЖЕК погодився зробити ремонт, ми почекали кілька місяців, ну, відповідно, ЖЕК почав працювати. Почали цей ремонт робити, було багато звернень мешканців, які хочуть проживати в чистоті, в охайності, в порядку. Ця сходова клітка потребувала ремонту і, підсумовуючи звернення мешканців, почався поточний ремонт сходової клітки. Шпаклюємо панелі, малюємо все тут, білимо, здираємо. Повністю ремонт. І вікон, і дверей, і стін, і панелі, все ми малюємо. Робота тут кипить вже тиждень. Поки мешканцям доводиться миритись із шумом та запахом свіжої фарби. Проте щодня їх під'їзд стає охайнішим та чистішим. Аби тільки самі люди цінували роботу, кажуть майстри. Тут вже від мешканців залежить, скільки воно буде чисте стояло. Рік, чи півроку, чи місяць. Якщо не будуть ходили ногами по панелях, то буде довше, будуть берегти. А як ні, ну то тут вже як ні при чому. Скільки може прослужити такий ремонт? Ну, може і 10 років бути, як будуть слідкували чисто, а може за 2 роки не буде пізнати, що тут був зроблений ремонт. Ремонт тут виконує колишній ЖЕК, нині приватне товариство. Керівник розповідає, їх працівники обслуговують більше 300 тернопільських багатоповерхівок у мікрорайонах Новий Світ, Соняшний та так званої Канади. Будинків, які потребують ремонту, безліч. Допомогти всім одразу не можуть. Торік відремонтували 25 сходових кліток. Цьогоріч планують ще більше. У нас є поточний ремонт, у нас є Ломоносова 41, у нас є Коновальця 16. Ну, загалом по мікрорайоні Канади досить багато сходових кліток. А вже зроблені? Зроблені от Вербицького 5, зроблені з Луки 29. Один із відремонтованих цьогоріч під'їздів поруч, у 5-му будинку. Ремонт тут завершили тиждень тому. Мешканці навіть колір вибирали самі. Ремонт сходових кліток комунальники зобов'язані робити раз у 8 років. Проте є нагальніші проблеми, які чекати не можуть. Весна принесе дощі, до них треба бути готовими. Саме найбільша проблема була, коли були значні перепади температур і перемерзали зливові каналізації, то ми вживали заходів для того, щоб можна було їх розморозити і не допустити затоплення сходових клітин. Там, де є такі моменти затікання, то ми, як правило, актуємо ці моменти і після цього, коли буде дозволяти погода, будемо усувати. На ремонт тернопільських покрівель цьогоріч виділили майже 2 мільйони гривень. За них відремонтують 15 дахів. Та це відсотків 15 від потреби, як і майже 2,5 мільйони, які підуть цьогоріч на ремонт прибудинкових територій. У 2 мільйони обійдеться капітальний ремонт 3 міжбудинкових проїздів, якими користується не окремий двір, а й кілька сусідніх. Морозенка. Вулиця це користуються не тільки під'їжджаючи до будинку Морозенка 5, а користуються і під'їжджаючи до поліклініки і до інших будинків. Так само 15 квітня 37-39 не тільки під'їзд до 2 будинків, а лише й до інших, і до садочка під'їзд є на території. І так само Лепкого 6. Лепкого 6, Лепкого 8-10 так само цим проїздом користуються. Відповідно, ці об'єкти були визначені як першочергові. За рамками двомісячника благоустрою прибирання Тернополя не завершиться. Це відповідальність та обов'язок кожного. За комунальниками – ремонт будинків, ліфтів, обстеження покрівель, санітарна обрізка дерев, ремонт дворів та дитячих майданчиків. Проте очистити оселі, балкони, сушки, горища та підвали мають самі мешканці.